Сьогодні я вам розкажу про асинхронне програмування Python з використанням бібліотеки Asyncio. Ну, власне, зараз я почну розрошарю десктоп свій. Так, власне, як бачите мій екран? Надіюсь, що так. Отже, власне, як ви помітили з назви презентації, це буде так званий introduction. Тобто заглиблюватись деталями не будемо, що це на це треба потратити не одну презентацію. От, а розглянемо саме деталі, тобто на такому хай-левелі, як почати писати асинхронний код з використанням даної бібліотеки. Отже, поїхали. Добре. Алло, чути мене? Привіт. Тепер вже Так, так. що ти? Та, щось мене викинуло зі Skype в бізнес. Так, отже. Так, а ви хоч чули, що я розказував, про що я не розказував? Добре. Отже, давайте перейдемо до адженди. Тобто ми сьогодні так порівняємо синхронний код з асинхронним, тобто його виконання, як це все діло виконується. Розкажемо про блокуючі операції. Трошки історії асинхронного Python, які є бібліотеки в Python для асинхронності, як їх можна використовувати. Пройдемося по компонентах Asyncio бібліотечки і зачіпимо, що нового в Asyncio є в Python 3.5. Тобто, нагадую, ми пройдемося по Python 3.4, так як ця бібліотека була включена в стандартну Python Standart Library в 3.4 версії. Отже, перед тим як розглядати синхронне програмування, давайте глянемо на синхронну модель виконання коду і асинхронну в часовому розрізі. Тобто, можна уявити собі, що ці операції, операція 1, операція 2, операція 3, це є, наприклад, операція 1 це є запит до когось віддаленого сервера API, операція 2 це є обробка результатів, і операція 3 відправка тих же ж оброблених результатів на ще якийсь на інший сервер для виконання подальших операцій. Це якийсь аналіз, прогнозування, відображення графіків і т.д. і т.п. Отже, при синхронній моделі, чи при синхронному підході, якому краще звучить, ці операції будуть виконуватись одна за одною. Тобто, поки не завершиться одна операція, друга не почне своє виконання і так далі. Тобто в цьому випадку ми отримуємо так звані блокуючі виклики, блокуюче виконання. Тобто є неефективність, тому що ми простоюємо, тобто не ми, а ресурси обчислювання простоюють, замість того, щоб виконувати якусь для нас корисну роботу. При асинхронному виконанні операції, тобто відправляється запит і не очікуємо, поки він виконається, а можемо виконувати подальші операції. І ну, це вже залежить від реалізації асинхронного підходу. Тобто при виконанні одної операції ми отримуємо проміс деякий на те, що операція виконається, і ми зможемо достукатись до її результату, тому ми можемо переключитися на іншу операцію і так далі. Це вже залежить також від переключення контексту і обробки тих операцій. От, тобто у вас може виникне питання, в чому власне виграш. Ну, бо на перший погляд виглядає воно складніше, але ну, це тільки на перший погляд. Тобто сам собі задавав таке питання, тобто в чому ми можемо отримати виграш і саме де ми можемо отримати виграш, використовуючи асинхронний підхід. От, ну, на перший зразу ж така. Скажімо так, відповідь виграш можна отримати тільки з, ну не тільки, а з виконанням задач, пов'язаних з вводом-виводом, ну, з так званим input-output. От.
І, власне, зараз от тут я вам такі маленькі два приклади подав. Власне, тут є приклад синхронного виконання, тобто ми стукаємось до сервера з погодним інформером, це є відомий VZ Underground сайт, тобто отримуємо якісь дані від API і просто їх повертаємо. Це дуже спрощений варіант. От, власне, де ми отримуємо блокування? Блокування ми отримуємо ось тут. Тобто, поки ми чекаємо відповіді від API сервера, тобто код тут зупиняється, і ми чекаємо, поки він нам поверне результат. В преасинхронному виконанні, тобто це вже в реалізації AsyncIO, ми для кожних локейшенів в нашому locations створюємо таски і виконуємо їх в async, тобто в event loop, тобто поки кожен таск завершиться. От, і власне тут ми отримуємо в цьому списку деякий проміс на те, що ми колись ти отримуємо результат, і код нас не заблокується. Отже, тут я вам навів такий порівняльний графік в залежності від кількості запитів до сервера заміряв просто час. Синенький це є синхронний, червоний асинхронний. Як ми бачимо, вже навіть для 50 запитів у нас є суттєва різниця, а коли ми збільшуємо їх до 1000, різниця навіть дуже суттєва по часу. Тобто, як ви можете побачити, виграш є доволі великий. Отже, які є в Python бібліотеки для асинхронного програмування, крім Async. Це Tornado, Twisted і Gevent. Чи Gevent. От, трошки працював з Twisted. От, всі ці бібліотеки мають свою імплементацію асинхронності, але є одна риса, яка їх поєднує. Це є. Вони не входять в Python Standard Library. Тобто їх потрібно окремо собі доставляти, щоб тобто, використовувати в своєму коді. От, і я думаю, що саме це наштовхнуло Гвіду ван Росума для написання PEP3156. Правда, до того був ще PEP3153, який описував необхідність мати асинхронну бібліотеку в Python Standard Library. Отже, тут ми на цьому слайді бачимо власне історію розробки, я його так назвав. Спочатку було описано PEP3153, власне, на такому абстрактному рівні, що Python необхідно додати в стандартну бібліотеку для асинхронності. Власне, був описаний PEP, він не був ні не затверджений, нічого, просто був описаний. Пізніше цей PEP3156 з такою назвою як Asynchronous IO Support Attribute the AsyncIO Module. Власне, було описано концепцію побудови бібліотеки AsyncIO. Тобто тут, власне, прочитавши цей PEP, я знайшов для себе дещо схожого з Twisted бібліотекою. Також ще PEP380, це в ньому описаний yield from для розгортання генератора для дістування з них результату. Отже, перша версія це 0.1.1 була випущена ще в далекому 2013 році, в жовтні. Остання версія 3.4.3, якщо вірити історії GitHub, була випущена 4 лютого 2015 року. До речі, спочатку девелопменту бібліотека мала назву Тюльпан. Не знаю, з чим це зв'язано, але така є особливість. Отже, розглянемо зараз детальніше, як влаштований AsyncIO, саме компоненти, основні, на мою думку. Їх є більше, але я вибрав тут основні. Давайте пройдемося по них і коротко їх опишемо. Отже, event loop. Що таке event loop? Як він працює? Event loop, можна сказати, це є центральний екзекютор AsyncIO. Тобто, цікавість
циклічно впродовж свого часу виконання програми слідкує за тим, чи виникла певна подія, тобто чи якась функція, корутина чи фьючер отримала якийсь результат. І в момент настання цієї події він реагує з викликом функції, яка обробляє цей результат. Тобто, говорячи простими словами, він слідкує, якщо відреагувала подія А, не відреагувала, перепрошую, настала подія А, відреагувати функцією Б. Корутина. Корутина – це функція, яка продукована декоратором async і coroutine, і її виконання може бути заскедулено в event loop'і. Корутини побудовані на генераторах, і на додаток до функціоналу генераторів вони можуть віддавати контроль виконання назад в event loop. От, є дуже хороша презентація Девіда Бізлі «Curious Course on Coroutines and Concurrency», де детально описано про корутини і можна більш глибше і детально ознайомитися з тим, що це таке, як воно реалізовано. Future, чи future, чи future – це об'єкт, який представляє майбутній результат виконання корутини. Тобто це є свого роду промісь, який нам каже, що колись та й в нього буде якийсь результат. Task. Task – це є врапер для корутини. Власне, з використанням тасків ви можете заскедулити виконання корутин в event loop. Тобто у вас є корутина – це функція, в якій ви описуєте виконання асинхронного коду, о його обробку. Для того, щоб виконати її, вам його потрібно огорнути в task і виконати в event loop. Також є транспорт і протоколи. Ну, тобто, транспорт – це базовий рівень абстракції для виконання операцій вводу-виводу з використанням сокетів, тобто з таким низьким рівнем мережевого програмування. І протокол – це надає базовий рівень абстракції для обміну даними, тобто запитує дані і обробляє дані. Отже, по event loop'у підведемо. Тобто це є центральний виконавчий девайс, називаємо його так, тобто він реєструє, виконує, відміняє заплановані виклики, скедюлить виконання таску, корутини, яка обгорнена в таск. Отже, тут також наведений деякий псевдокод, ну, тобто, який, на мою думку, допоможе зрозуміти, що таке event loop і як він працює. Ну, тобто є якийсь список івентів в зареєстрованих event loop'і, і як тільки ті івенти, скажімо так, виникли або відбулися, тобто проходячись по всіх івентах, ми їх обробляємо, тобто виконуємо деякі callback, які на них зареєстровані. Отже, які є типи event loop, які є класи event loop, тобто які нам надає Asyncio в Python 3.4 версії. Отже, є base event loop, це є базовий клас для selector event loop і proactor event loop. Selector event loop – це є event loop, специфічний, побудований на основі модуля selectors в Python. Proactor event loop, оскільки я зрозумів, цей event loop для операційної системи Windows, він використовує так званий підхід I/O completion ports, тобто є на MSDN ціла стаття, яка описує цей підхід. От якщо коротко, тобто це є модель розбиття виконання коду на потоки. Якщо є декілька асинхронних запитів до модуля вводу-виводу на багатопроцесорних системах. Да, самому аж страшно. Отже, як ми можемо використати event loop, тобто які він має шорткати так звані. Отже, перший з них Asyncio get event loop, він нам повертає event loop, який ми можемо реєструвати наші таски для виконання, обробляти і повертати з них результати. Set event loop встановлює оцей loop, який має бути попередньо створений як event loop в даному контексті, і Asyncio new event loop створює event loop і повертає event loop відповідно до policy правил. Policy правила – це є об'єкти,
які створюють і зберігають event loop відповідно до правил, які в них визначені. Отже, є дефолтні policy, а є, можна описати свої event policy і відповідно до них створювати event loop. Наприклад, використати декілька потоків для обробки і так далі. Отже, що ми можемо зробити з event loop-ом? Ну, тобто, run close, ну, тобто, можемо запустити, закрити, для цього є відповідні методи run until complete, який приймає future. Це, тобто, event loop буде запущений доти і буде виконуватись доти, доки future не завершить свого виконання. Event loop run forever. Він, event loop буде виконуватись доти, доки ми не викличемо десь в коді функцію stop. Тобто, що ми можемо? Ми можемо його закрити, зупинити, stop, close. Єдина відмінність від того stop і close, тобто обидві ці функції закривають event loop. Єдина відмінність є в close від stop. Для того, щоб закрити його event loop, він має бути попередньо зупинений. Тобто, і всі заплановані виклики, чи це фьючер, чи це коротини, вони знищуються. Тобто більше ви їх ніяк не відновите. Можемо перевірити, чи event loop запущений і чи він закритий. Що ми можемо зробити? Можемо запланувати виклики, тобто call soon. Запланувати виклик деякого callback'у, який виконається в event loop, як тільки повернеться контроль над виконанням в event loop. Можемо викликати той же самий call soon, тільки thread save, це в іншому потоці. Тобто він буде цей виклик виконувати в своєму потоці. Ми можемо зробити так звані delayed calls, тобто ми можемо викликати call later і передати йому значення delay, в якому буде значення, вказано значення затримки в секундах. І можемо викликати call at when, але тут має бути час вказаний в форматі timestamp. Отже, коротини. Отже, коротина – це функція, яка в Python 3.4 продекорована з async coroutine. Використовує yield from синтаксу для того, щоб розгорнути результат з генератора. Може бути запущена тільки коли event loop запущений. Має два значення. Тобто, коротина – це функція, яка визначає коротину. Власне, продекорована з таким декоратором, або об'єкт, який ми можемо отримати, викликавши функцію коротини. Тобто, що коротина може робити цікавого для нас? Може отримати результат, викликавши yield from future, тобто це ми отримуємо результат від future, тобто передається контроль в event loop доти, доки оцей future не завершиться, в ньому не появиться результат. Yield from coroutine, то ми очікуємо доти, наш event loop очікує доти, доки інша коротина не поверне результат або не закінчить свого виконання. Yield expression, erase exception, це ми повертаємо результат в коротину, яка до того яка очікує результату від іншої коротини, ну тільки за одним винятком, що expression це може бути результат, який нам який дійсно корисний, а exception це є помилка, згенерований exception. Отже, як ми можемо почати запуск об'єкту коротини, тобто з іншої коротини, яка запущена використовуючи yield from, це так званий coroutine chaining. І ми можемо заскедулити його виконання, використовуючи async function або event loop create task метод, який обгорне коротину в future і запустить її як task в event loop. Ще така одна цікава деталь, на яку я зіткнувся
готуючись до даної доповіді, що на форумах багато людей в корутинах використовують блокуючі функції, наприклад, так як тут і в прикладі є функція корутини, і в ній використовується блокуючий виклик results get. Тобто, і вони пишуть, що ніякої асинхронності тут ми не отримали, ну, бо ж в корутині ви все рівно використали блокуючий виклик, який буде блокувати виконання дальших операцій. Тобто в корутинах радять, а потрібно використовувати не блокуючі функції, ну, тобто IO HTTP request, ну, якщо порівнювати з цим конкретним прикладом, IO HTTP session stuff в поєднанні з yield from, якщо ви хочете отримати результат і далі його обробити. Отже, Future, що ми можемо, що це таке і що ми можемо з ним зробити? Future це є так званий об'єкт Promise Object, тобто в якого placeholder для значення, яке буде матеріалізовано в цьому фьючері, відображає, що дещо не завершене і інкапсулює асинхронне виконання колабл, ну, в нашому випадку це коротина. Тобто, як ми можемо створити фьючер з event loop, є функція create future, можемо додати колбеки для даного фьючера, тобто add done callback, це функція виконається, як тільки в фьючері появиться якийсь результат. Можемо отримати результат, але отримати результат future result і exception. Тобто, якщо в future десь згенерився exception, ми можемо про це тільки дізнатися, вказавши явно, перевіривши, чи в ньому згенерився якийсь exception, чи ні. Task. Це є підклас async.io future, врапером для коротини, огортає його в future. Він відповідальний для виконання коротини в event loop і автоматично планує виконання таску, як тільки він створений. І event loop зупиняється, коли всі таски, які в ньому зареєстровані, виконалися. Це така особливість. Тобто, які є функції, надає нам task, тобто перше це as-completed, він повертає нам ітератор з значенням future instance, тобто чи там є результати, чи нема. Async.io ensure future обгортає коротину, або future, це вже, ну, обгортає коротину в, якщо це коротина в future, а якщо це future об'єкт, він просто виконує в event loop. Async.io gather повертає фьючер з результатами, переданих на вхід об'єктів. Async.io isCoroutine повертає true, якщо даний об'єкт є коротиною. Async.io isCoroutine function повертає true, якщо функція декорована як коротина. Async.io sleep створює коротину, яка завершиться після даного часу в секундах, які отут вказані. Async.io shield чекає на виконання future і забезпечує його від cancellation, від відміни, власне. І async.io wait чекає на завершення future об'єктів, тобто ці об'єкти, які от передані у цьому параметрі, мають завершитися, і аж потім ми отримаємо від них результат. Отже, ще такий один рівень абстракції, який надає нам Async.io бібліотека. Власне, я думаю, що це для розробки своїх власних асинхронних примітив, які нам дозволяють нам асинхронно працювати чи це з базою даних, чи це з якимось клієнтом. Це є транспорт і протокол. Тобто транспорт відповідальний за вивід і за буферизацію даних. Він надає нам певний рівень абстракції для різних видів каналів для зв'язку.
транспорт завжди є у зв'язці з протоколом. Ну, тобто протокол, ну, яка є функція протоколу? Протокол парсить вхідні дані і запитує для запису наступного порції даних, коли транспорт є відповідальний для власне створення каналу зв'язку і буферизації даних, які є типи абстракцій для транспорту в Asyncio. Це є read transport, write transport, datagram transport, це для UDP протоколу, base process transport, це для сабпроцесів для виконання команд по SSH протоколу. І протокол, тобто це, як вже було згадано, він надає нам даний функціонал для того, що ми розробляли свої власні типи нетворк протоколів. Є такі класи в Asyncio для того. Це є власне протокол, Datagram протокол, Subprocess протокол та інші. От. Ну, власне, по компонентах це все. Як ми знаємо, світ не стоїть на місці, і Python 3.6 трошки помінялось, ну, внесли зміну в бібліотечку Asyncio, для того був виданий новий Python Enhancement Proposals 492, який додав декілька фіч, функціональностей, тобто додавалось AsyncDev, тобто ми можемо оголосити свою коротину з використанням даної конструкції синтаксичної. Також нас ще підтримується декоратор Asyncio Coroutine. Await додалась нова синтаксична конструкція, вона нам заміняє yield from. Async for – це повністю нова функціональність, тобто це дозволяє виконання ітерації our async generator. AsyncWiz – це є асинхронний контекст менеджер, тобто який там може бути використаний для написання коду, який потребує контекстного менеджера. Отже, власне, це все з моєї сторони. Якщо ви маєте якісь питання, пропозиції, зауваження, радий їх вислухати. Хочу подякувати вам за увагу в моїй презентації. Отже, це все. У мене таке не скільки запитання, ну, доповнення, чому, власне, Тюліп називалася бібліотека. Ну, це такий жарт від Ванросума, що, ну, були бібліотеки Твістер, Торнадо, і він такий каже, ну, для того, щоб асинхронна бібліотека була успішною, її назва повинна починатися на літеру Т, ну, власне, Тюліп. Ну, у мене все. Дякую. Дякую, дякую, Михайло. А у мене десь таке питаннячко. Крім, є якась перевага, крім того, що, ну, Asyncio вже вбудований там в 3.5 Python більше від інших асинхронних бібліотек, там Twisted, Tornado. Ну, я маю на увазі, розумію, є різниця в імплементації, але якщо брати якісь там тести або бенчмарки, або просто подивитися, щось є більш-менш ефективніше, чи якась глобальна така різниця між Asyncio і іншими бібліотеками? Глобальна. Не знаю, Теж. хороше, до речі, питання. Це варто, думаю, цим зайнятися. Тобто, так як маю трошки досвід з Твістедом, почав дивитись, розбирати з Асинка, я думаю, що це такий напрямок, на який потрібно звернути увагу і, власне, як для себе, так і для цілої ком'юніті, напевно, що зробити ще якийсь такий бенчмарк для порівняння асинхронних бібліотек, які є в Python з Asyncio. О, наразі я, чесно, не Я знаю, теж не знаю, мені просто цікаво. не цей, не, ну, не розглядавши на такому, скажімо так, рівні. Але цікава ідея, дякую.